Управління архітектури Сміли займається впровадженням нової системи геопросторових даних. Фактично, це багатофункціональний цифровий ресурс, що буде знаходитись на певному сайті. На якому етапі наразі цей процес, повідомив начальник управління архітектури. На початку року було десь близько 550 тисяч на закупівлю цієї програми. Ну, саме початку було затверджено, і ці кошти були. Провівши тендер, ми закупили цю програму, наче з усіма тими вимогами, які нам були необхідні, на суму 223 тисячі. Тобто ми порядочно зекономили, у нас на сьогоднішній день залишок по цій програмі 305 тисяч 300 гривень. І вона вже у нас працює, чи ще ні? Ні, вона вже працює, але не в повному обсязі. Тобто створений портал, на портал вже підвантажена геодезія, 2000, скільки вона у нас була, з 13-го чи 14-го року. Також вже підвантажили шар нормативно-грошова оцінка, але зараз перебуваємо в процесі налаштування усіх цих шарів. Можливо, ви бачили там на минулому чи позаминулому виконкомі вручали сертифікати 5 працівникам управління архітектури. Мовно кажучи, це одна із вимог того договору, який ми підписували. Тобто це супровідні навчання, і там навчання, ця компанія, яка перемогла в постачанні цього продукту, вона дуже сурово до цього серйозно відноситься і, скажімо так, вчать поступово і системно. Тобто вони на сьогоднішній день тільки отримали сертифікати і навчились там користуватися цим інтерфейсом і мають якісь там вже відповідні персональні доступи. А тепер у нас задача це все наповнювати, і знову ж таки ведемо перемовини із постачальником цієї програми, оскільки ключова задача, моє бачення, це наповнити шар земля. От його забити туди, і ми відразу, виконаємо там 90% тих задач, які перед нами ставилися. Щоб вона повністю працювала, вам ще знання і час? Знання, час і бажана ще допомога, якби Держгеокадастр була з 2011 році затверджена постанова про обмін між Держгеокадастрами і містобудівними кадастрами, так новостворено, інформацію, повний обмін в межах тих чи інших територіальних громад, але це не було зроблено в жодному населеному пункті України. І у нас тепер питання, якщо ми це будемо робити, це вручну наносить кожну земельну діляночку, опираючись на наш архів, на це будуть витрачені роки, А якщо нам вдасться якимось чином цю інформацію виводити і Держгеокадастр, підвантажити це все одним файлом, переконвертувавши цю програму,